Працювати і не перейматися через відключення електроенергії. У Дніпрі відкрився хаб «Медіабаза Дніпро». Це простір, де журналісти зможуть створювати контент попри відсутність світла. І в такому випадку йдеться здебільшого не про комфорт, а про виживання. Живлення забезпечуватиме генератор, а автономний інтернет-зв'язок – Starlink. А ще в хабі організовуватимуть семінари та тренінги для ЗМІ. Це проєкт громадської організації «Інститут масової інформації». Про підтримку медіа в умовах війни – дивіться. Далі. Поки росіяни намагаються занурити нас у пітьму, ми пристосовуємося до нових умов. Найголовніше, що якщо буде сильний тил, буде й сильна армія. Ворог намагається нас залякати, думає, якщо ми будемо в темряві і в холоді, нас вийде зламати, але це не так, і краще вже бути без світла, аніж з росіянами. Журналісти серед тих, хто наводить світло на темряву, а отже на інформаційній передовій має бути в режимі нон-стоп. Ми, медійники, працюємо 24/7. Наша робота полягає в тому, аби оперативно та безперебійно забезпечувати наших телеглядачів інформацією. Тому ми не можемо просто взяти і дозволити собі не працювати без світла, особливо тоді, коли ситуація в країні може змінюватися ледь не щосекунди. Тому ми працюємо навіть у темряві при свічках та ліхтариках. У Дніпрі для безперебійної роботи ЗМІ запустили медіахаб. Такий собі пункт незламності. У ньому можна працювати попри брак світла. В нас є генератор для того, щоб в умовах відсутності електроенергії журналісти могли прийти сюди, попрацювати на ноутбуках, зробити живе включення. Генератор потужністю 3 кВт забезпечить їм роботу на ноутбуках і на телефонах. Наразі в хаб можна приходити зі своїми девайсами та гаджетами, однак за потреби приміщення готові обладнати додатковими ноутами. Також серед доступних ресурсів – бронежилети, каски та аптечки. Ними забезпечать журналістів, які виїздять у зону бойових дій. Хаб працюватиме на кшталт коворкінгу. Є кілька робочих кімнат, невелика їдальня, де можна розігріти, під'їсти та випити гарячого чаю. А ця простора зала – для різноманітних заходів. Ми щомісяця будемо проводити тренінги, якісь заняття для медійників, аби підвищувати рівень знань, умінь і для того, щоб медійники в регіоні могли відкривати для себе якісь нові теми, якісь нові напрямки роботи. Один з найближчих заходів, які ми плануємо, це тренінг з тактичної медицини для журналістів, що дуже актуально, особливо для тих, хто працює на передовій. І також журналісти, які хочуть самі провести тут якісь заходи або включення, це місце буде регулярно відкрите для них. Медіахаб у безпечному для роботи місці. Там одночасно зможуть працювати до 30 медійників. Відчинений з понеділка по п'ятницю з 9 до 18. Однак у разі блекауту буде доступний 24/7. Усе безкоштовно. Аналогічні хаби планують відкрити в 10 регіонах України. Валентина Максимович, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».